Це ти, Кріс? Ти мене знаєш? Кого вбивцю, як ти, знають і розшукують всі. Ти вбив мого найкращого друга. І я нарешті знайшов тебе. Я вбив багатьох на дикому заході. І вже не пам'ятаю, ким із них був твій друг. Я все пам'ятаю, але це недалекий захід. Тут панують інші правила. Тепер є тільки один вихід. Again.